Деякі українці більше не зможуть претендувати на комунальні знижки. Кабінет міністрів України прийняв рішення провести масштабну перевірку і не давати субсидії тим, у кого є відносно нова машина, велика квартира або будинок. Про які новації треба знати, поговоримо сьогодні у нашій студії. Поруч зі мною Вадим Боярський, директор департаменту соціального захисту населення Тернопільської облдержадміністрації. Доброго вечора. Доброго вечора. Ну, отож, власне, таки так. 27 квітня ми отримали нововведення, які вже починають діяти з 1 травня. Але хочемо розпочати розмову з того, що таки перерахунок субсидій відбувається традиційно з 1 травня, і дохід трошки інший часового періоду тепер будуть враховувати при призначенні нашої субсидії. Розкажіть нам, власне, про ці дати. Власне, цими змінами, які прийняті постанови Кабінету міністрів, періодичності щодо перепризначення, перерахунку субсидій не змінилися. І дохід, період доходу, за який береться субсидія, також не змінився. Тобто субсидія буде перераховуватись з 1 травня на літній період і з 15 жовтня, для кого з 1 жовтня, в залежності від початку опалювального періоду, на опалювальний період, тобто літній період і зимовий період. Але дохід вже не такий. Дохід береться період той самий, тобто два останні квартали, тобто та, як і того року, при перерахунку на літній період, ми брали два останні квартали попереднього року. 17-го року. Тобто в даній ситуації це два останні квартали 17-го року. Вже на опалювальний період зміниться? На опалювальний період, так, як будемо брати, так, як і брали минулого року, це буде перший і другий квартал 2018 року. Ну, терміни не змінилися, так. Але так вже до 1 травня швиденько внесли зміни, багато змін щодо тих людей, хто зможе отримувати субсидії. Ну, давайте розпочнімо, так, тому що їх багато, щонайменше 5 актуальних я порахувала. Отож, з автомобіля, так, давайте розпочнімо, тому що ми анонсували, що в кого є відносно новий автомобіль, тепер не зможуть мати субсидії. За який час це буде все враховуватися, хто буде шукати, яким чином? Перше, що я хотів сказати, що завершили ми опалювальний період з кількістю утримувачів субсидій, це 230 тисяч домогосподарств Тернопільської області. Середня сума нарахувань приблизно кожного місяця в зимовий період, опалювальний період становила десь 440 мільйонів гривень щомісячно. Також хочу сказати щодо автомобіля. Це буде впливати на перепризначення субсидії з 1 травня, тобто зараз. І в кого в сім'ї, або хто звертається за субсидії, або членів сім'ї домогосподарства, яке претендує на призначення субсидії чи перепризначення субсидії, якщо є автомобіль, який молодший, ніж 5 років, тобто з дати виготовлення цього автомобіля. Не тоді, коли ми придбали, а тоді, коли перша реєстрація, зрозуміло. І не перша реєстрація, дата виготовлення автомобіля. Дата виготовлення. Дата виготовлення автомобіля. Не минуло ще, з дати виготовлення автомобіля не минуло ще 5 років, субсидія на загальних підставах не призначається. Тобто, якщо ми його придбали ще 3 роки тому. Якщо ми говоримо про цю позицію про автомобіль, то в виняткових випадках комісія при райдержадміністрації або при виконкомі міст обласного значення може розглянути при складних життєвих ситуаціях право на призначення сім'ї навіть із-за наявності такого автомобіля. Тобто, знову ж таки, якщо ми його купили 3 роки тому, чи 4 роки тому, чи 5 років тому з салону, і він так новий рахується згідно цих нововведень, то все одно субсидії вже не так, буде. Так, на загальних підставах не призначається. З 1 травня вже є. З 1 травня, так. Ну, традиційно працюємо наживо, 25-25-97 номер нашої студії. Якщо у вас будуть запитання щодо призначення субсидій, телефонуйте. Хоча я думаю, що ще небагато людей знає про такі нововведення, адже вони зовсім свіжі, зовсім нові, і сьогодні ми фактично дебютуємо з цією інформацією. Наступне – це щодо оренди квартири. Дуже цікаве нововведення, так? Чи можна його детальніше пояснити? Так? Тому що хто, називаємо, що особи, які отримують доходи від здачі в оренду квартири, також не зможуть отримати субсидії. Чи правильно я розумію це формулювання, що це всіх стосується? Хто має квартиру і здає її в оренду комусь, то вже припиняється субсидія. Ну, повинен бути дохід, показаний дохід фіскальної служби щодо здачі в оренду такого житла. І таким людям потрібно, необхідно звернутися з заявою декларацією з 1 травня для призначення субсидій в місцеве управління соціального захисту населення. Тобто, якщо... Також необхідно звернутися додатково. Якщо можна згадати так, сказати загально, то автоматичний перерахунок субсидій буде відбуватися з 1 травня.
і в людей, яких суттєво не змінилася ситуація, тобто люди, яких місце реєстрації і місце фактично проживання співпадає. Якщо люди працюють, працездатні працюють, ну, пенсіонери не працездатні, тобто або зареєстровані в центрі зайнятості, шукають роботу, то для цих людей субсидія буде перепризначатися автоматично, тобто в загальній своїй кількості. Чи можемо ми сказати, ми зараз говоримо для тих, для кого не зміниться, так? Тобто, якщо Для тих людей, які, власне, орендарям житла, внутрішньопереміщеним особам, до речі, внутрішньопереміщеним особам тепер субсидія буде призначатися без реєстрації і без укладення договору. Друге, тим сім'ям тільки підтвердити своє місце фактичного проживання. Необхідно звернутися тим сім'ям, яким субсидію було призначено не на всіх зареєстрованих. Тобто місце реєстрації не співпадає, кількість зареєстрованих не співпадає з кількістю фактично проживаючих, щоб підтвердити своє право на перепризначення субсидій. Тобто якщо раніше ми могли вказувати лише тих, хто фактично проживає, то тепер треба вказати і тих, хто зареєстрований, правильно? Раніше так також було, тільки зараз потрібно таким людям звернутися для перезатвердження свого права на комісії для перепризначення субсидій. Також тим сім'ям необхідно звернутися, в яких відбулися зміни у складі сім'ї протягом останнього року. Також тим сім'ям, які відсутній дохід або дохід менше мінімальної заробітної плати. Чому тим сім'ям, які мають заборгованість, яка перевищує 340 гривень, також необхідно звернутися заявою декларації. Чому? Зараз наступний ми будемо говорити. Чому? Тому що є певні обмеження щодо призначення, набуття права на призначення субсидій. Давайте, щоб ми трошки структуризували нашу розмову, ми говорили, що для більшої частини людей нічого не зміниться, так? Їм не треба буде нікуди йти, нести жодних довідок. Тобто Мінсоцполітики каже, що це приблизно 80% людей, для яких нічого не зміниться. Якщо аналізувати Тернопільську область, ми можемо так само сказати, що, в принципі, для левої частини все залишиться без змін і ніяких документів нікуди не треба подавати. Ну, я не готовий зараз говорити за відсотки. Ви сказали також ці нові зміни. Потрібно проаналізувати ситуацію. Це можна буде проаналізувати після завершення травня. Ну, давайте взагалі ми так подивимося. Почуємо перше питання від нашого глядача, а потім подивимося інфографіку. Алло, доброго вечора. Алло. Так, ми вас чуємо. Будь ласка, запитуйте. Добрий вечір. Добрий вечір. Це щортково вас турбують. У мене субсидія є на зимовий період. Так. А от на літній період мені того року дали 4 копійки. Скажіть, будь ласка, невже в нас така субсидія є 4 копійки? Я вам дякую за ваше запитання. Ну, тобто це так означає, що майже нульова субсидія, правильно я розумію? Так, я дам коротку відповідь. Субсидія, тобто цієї сім'ї право на субсидії є. І субсидія, що таке, як визначається розмір субсидії? Це різниця між обов'язковою платою сім'ї і платою за житлово-комунальні послуги в межах норм споживання, соціальних норм споживання. Власне, це виключно математика. Тобто, якщо дохід був ця різниця склала 4 копійки, власне, цих 4 копійки було призначено. Зрозуміло. Давайте ми подивимося інфографіку, яку обіцяли. Це, власне, діаграма 17-го і 18-го років щодо звернень за субсидіями. Мені здається, що поки що не надто відображає, тому що ще лише середина 2018 року, але, в принципі, динаміка, погоджуєтеся, прослідковується така, що кількість тих, хто отримує субсидії, цього року менша, ніж минулого. Я бачу цифри надто малі. Це мається на увазі по місту Тернополю? Чи це 30 тисяч? Це область. 30 тисяч. 30 тисяч. 230 тисяч в опалювальний період у Тернопільській області отримували субсидії. 230 тисяч домогосподарств. В минулому опалювальному періоді отримували 227 тисяч домогосподарств. Тобто, в принципі, кількість не змінилася? В принципі, чуть-чуть навіть збільшилась кількість домогосподарств.
Ну, так, це статистика по Тернополю. Давайте ми ще подивимося щодо сільського і міського населення. Хто більше користується субсидіями, чи мешканці приватних будинків, чи ось бачимо, що сільське населення 70% отримують субсидії. Це закономірна статистика, тому що більшість населення Тернопільської області проживає в сільській місцевості. Кількість міського населення просто по своїй питомій вазі менше, ніж кількість сільського населення. Ну, переходимо до змін. Нагадую, 25-25-97, номер нашого прямого ефіру. Ми говоримо про нові правила, які вступили в дію з 1 травня, тобто вже сьогодні вони в дії. Щодо оренди, так, в мене були запитання. Якщо оренда, я розумію, так, можливо, чому, тому що дуже часто орендар, який здає квартиру, так, субсидії на комунальні послуги йшли бонусом. Тобто, так, на ринку нерухомості хтось має субсидію і вже разом з цим, і щоб знівелювати, можливо, таку річ, і таке нововведення ввели. Але щодо того, якщо оренда квартири, для орендаря це єдиний дохід. Наприклад, ми здаємо квартиру, отримуємо 3 тисячі гривень. Так, здавалось би, і цей дохід, в принципі, невеличкий. Іншого ми не маємо. В принципі, і ми б мали отримувати субсидію, враховуючи цей дохід. Але якщо це оренда, то ми його не будемо отримувати, чи як? Мається тобто на увазі, по доходах що... нам би виходила субсидія, так? Але оренда тут... Мається на увазі, що є багато сімей, які здають в оренду, маючи 2, 3, 4, 5 квартир і здають в оренду ці квартири і на кожну квартиру і пропонують, і ви бачили самі оголошення, неофіційний дохід. От, власне, ми говоримо про неофіційну, тобто ми говоримо про тінь. Людина, як будуть шукати, скажіть? Це дуже просто. Це є реєстрація нерухомості, і по цих базах даних легко відслідковується нерухомість. Але, може, я не здаю цю квартиру в оренду, а там живе мій сусід, скажімо, чи мій родич безкоштовно. Ну, цей механізм. Буде проводитися певна верифікація між базами даних, електронними базами даних державних органів. Ну, я думаю, що дуже свіжі нововведення, але в процесі ми ще будемо дуже часто до цієї теми повертатися, адже поки що маємо лише таку базу, а як все будуть відслідковувати, теж цікаво. Можливо, наш наступний глядач хоче про це також запитати. Доброго вечора. Добрий вечір. Так, будь ласка, запитуйте. Скажіть, будь ласка, ну я пенсіонер. Пенсіонер, так? Будинок має більше, ніж 200 квадратних метрів. Як рахується, площа загальна чи житлова? Дякуємо вам за запитання. Тобто... Ви маєте на увазі площа на опалення чи... Я чи, думаю, що це... Чи на право, чи на нововведення? На нововведення, напевно. Ми про це ще не говорили. Хочу зазначити, що тепер субсидія не буде призначатися, коли загальна площа житлового приміщення перевищує 120 квадратних метрів для квартири і 200 квадратних метрів для індивідуального будівництва. І індивідуального будинку, крім випадків дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей. І в тому випадку, коли в даній сім'ї чи в даному житловому приміщенні проживає троє і більше дітей, неповнолітніх дітей, протягом року до дати звернення. І субсидія не зможе переглядатися в таких випадках на рішення комісії. З 1 травня. Вже, так. Тобто вже від сьогодні ще раз хочу підкреслити, береться загальна площа житлового приміщення. Ну, власне, це таке жорстке нововведення, але чи можемо ми, так, коли ми говорили, що 70% населення сільського отримує субсидії, прогнозовано, що, можливо, є випадки, що великий будинок, так, живе одинока жінка, чи бабуся, чи дідусь, але великий будинок, так? Тобто, знову ж таки, може бути індивідуальний підхід, звертаються до вас, ну, маємо великий будинок, але не можемо оплатити. В даній ситуації, оцей пункт не передбачено, що буде розглядатися на комісії. Тобто великий будинок, велика квартира. Якщо це дві маленьких квартири, але в сумі більше, ніж 120. Мова йде про загальну площу приміщення, на яке призначається субсидія. На будь-якого з членів сім'ї, так? Ну, власне, для всіх чих членів сім'ї, які зареєстровані в даному приміщенні і претендують на призначення субсидії. Тобто якщо є дві квартири по 70 метрів квадратних, то це буде субсидія. Якщо одна 120, то не буде. Так. Правильно. Глядач запитував, чи житлова, чи не житлова площа. Чи можемо ми загальна площа. Загальна. Тобто, житлового приміщення. Почуємо ще один дзвінок. Доброго вечора.
Алло. Добрий вечір. Так, будь ласка, запитуйте. Добрий вечір. Добрий вечір. Між людьми ходять балачки, люди, які працездатні, але не мають роботи стабільної, неофіційно не працюють. Кажуть, що для них субсидії не буде. Це правда чи ні? Дякуємо за запитання. Мені дуже подобається, що кожне наступне запитання стимулює нас до того, щоб про інше нововведення розповісти. Дякую глядачам за те, що дивитеся. Знову ж таки, дуже важливо, що робити безробітним, тому що такі тут суттєві обмежувальні норми. Давайте розкажемо. Що стосується безробітних, тобто, якщо людина за цей період, що ми говорили, за який враховується дохід, не мала ніякого доходу, ні пенсії, ні допомоги, ні навчалася, тобто інших доходів, які соціальних виплат, ні пенсії. Тут дуже важливо, можна, я зразу уточню, щоб ми не забули, це людина, на яку призначена субсидія? Це працездатна людина. Чи хтось може бути за сім'ї? Ми членів зараз... сім'ї. Хтось членів сім'ї. У складі домогосподарства, так. І досягнув 18-річного віку, є працездатний, і не навчається, і не має ніякого доходу за цей період, за який враховується дохід для призначення субсидії, то субсидія на загальних підставах не призначається. Тобто тільки за, власне, про те, що ми говорили спочатку, що тобто людина... субсидія для всієї сім'ї не призначається, якщо є безробітний. Якщо є у складі безробітний, який не зареєстрований в центрі зайнятості, розширюємо ці пункти, який не отримує ніяких соціальних виплат, і не отримує пенсії, не отримує інших соціальних виплат і не перебуває на обліку, ще раз повторюсь, в центрі зайнятості, то така субсидія буде можлива призначити через рішення комісії у виняткових випадках, тобто якщо сім'я опинилася в складних життєвих ситуаціях. Для міст обласного значення, то ми говоримо не для міст обласного значення, для міст обласного значення є свої винятки в цьому, тобто якщо людина, так як я сказав, що не має доходу, ніде не працювала і не реєструвалася в центрі зайнятості, то також має право звернутися на комісію при виконкомі міста обласного значення, але в даному випадку буде враховуватись довготривала хвороба. І ще одне хочу зазначити, що якщо така людина, яка не працювала і перебувала за кордоном 60 в сукупності 60 днів, більше 60 днів, якщо це не відрядження, не лікування, не навчання, то комісія не буде мати права надати дозвіл на призначення субсидії. Почекайте, так дуже багато уточнень. Тобто, в принципі, комісія і якщо соціальні можна, служби, вони коротко, мають, коротко, значить, крім мають міст, можливість крім звідки знайти обласного цю значення, інформацію. Крім міста обласного значення, де важче знайти роботу. Так? На розгляд комісії об'єктивні причини, чому людина не працює. Але якщо за кордоном, то не рахується. Не працює, тоді за рішенням комісії призначається комісія. Для міст обласного значення, якщо людина довготривала хвороба, тоді комісія має право призначити субсидії, і якщо є в складі сім'ї непрацююча людина. Після того окремий пункт для всіх, для міст обласного значення та інших міст і сіл, в тому, що якщо цей працездатний не працює, людина непрацездатна не працює і перебувала за кордоном понад 60 днів своїй, в сукупності 60 днів. Є можливість це відстежити, так? Тобто будуть дивитися, коли ми кордон перетинали, така суцільна верифікація. То субсидія не призначається. Якщо це не було відрядження, навчання, лікування за кордоном і подібне. Це знову ж таки ми зараз говоримо верифікація за будь-кого. Верифікація можлива, тому що є електронні бази даних, є бази даних прикордонної служби щодо перетину кордону. Власне, щодо безробітних, так ми говорили, що в Україні кількість безробітних коливається в межах 350 тисяч чоловік, але з 26 мільйонів економічно активного населення лише 16 працює. Для отримання субсидій в такому випадку необхідно звернутися на облік центру зайнятості і зайнятися пошуком роботи. Тобто, якщо станом на кінець квітня людина ще не працювала, так, але вже розуміє, що згідно цих нововведень вона втрачає, сім'я втрачає субсидію, тобто, в принципі, стати, зареєструватися так, як непрацездатний з першого числа, так, сьогодні, завтра, післязавтра можна, і це не вплине вже на субсидію. Чи будуть брати за оцей попередній період? На момент призначення житлової субсидії вже мається сплачуватись єдиний соціальний внесок у розмірі не меншому, ніж мінімальний. Ага, тобто, так. Якщо ми зараз швиденько рухаємося і зареєструємося, не допоможе. Протягом 2 місяців підряд перед днем звернення за призначенням субсидії.
Тобто 2 місяці перед зверненням субсидії. Тобто поміняли коней на переправі, так здається. Маємо ще один дзвінок. Доброго вечора. Алло. Доброго вечора. Так, будь ласка, запитайте. Доброго вечора. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, конкретний приклад. Житловий будинок складає 203 квадратних метри. Оцих 3 квадратних метри вплине на призначення субсидій? Так, вплине, тому що в постанові написано, що 200 квадратних метрів для індивідуального будинку. Тобто все, так? Загальна площа. Ще раз хочу підчеркнути, що це загальна площа. І комісія не вправі вирішити це питання. Почули ми так, що, напевно, для багатьох жителів Тернопільщини нові зміни будуть такими, які не дозволять потім на опалювальний період отримати субсидії. Ще хочу також зазначити одну важливу, якщо немає дзвінків телеглядачів, про те, що є зміни щодо доходів. Якщо проживають члени сім'ї, однієї сім'ї, ну, згідно сімейного кодексу, у нас є чоловік, дружина і діти, неповнолітні діти, відносяться до членів сім'ї. І якщо члени сім'ї зареєстровані за іншим місцем, житловим приміщенням, а інша, наприклад, змоделюємо ситуацію, чоловік отримує і діти зареєстровані в одному житловому приміщенні, отримують субсидії, а дружина зареєстрована в іншому місці, то будуть враховуватись, якщо чоловік претендує на призначення субсидій, то будуть враховуватись також жінчині доходи, дружині доходи, навіть якщо вона не зареєстрована в цьому житловому приміщенні. І навпаки, тобто всіх членів сім'ї будуть враховувати дохід. Тобто, але це лише чоловік і дружина, так? Якщо ми говоримо про батьків, дітей? Ну, якщо, наприклад, зареєстрована, ще раз кажу, чоловік і дитина, а дружина зареєстрована в іншому місці, то дохід дружини буде враховуватись при призначенні субсидії. Якщо діти дорослі, вони десь інше зареєстровують, якщо тут лише діти, чоловік і дружина. Чоловік, дружина і неповнолітні діти. Хто відноситься до членів сім'ї? Ну, власне, ще одне новини, про яке ми ніде не прочитали, ви нам щойно розповіли. Тобто це те, що люди перепрописуються, перереєстровуються. Таким чином, що фактично десь мати вони, там і там фактично субсидію, вони, так? Да, фактично вони проживають всі разом а тепер так в одному житловому приміщенні, але зареєстровані по інших адресах. Тепер весь дохід сім'ї буде враховуватись, дохід сім'ї при призначенні субсидії, незалежно, де воно буде зареєстровано. Щоб ми ще сказали про нормативи споживання. Вони також скорочуються не надто, але також, напевно, вплинуть. Чи можете озвучити? На газ скорочується на 0,5 метрів кубічних. Це в опалювальний період на 5 метрів кубічних на 1 метр квадратний опалювальної площі. То тепер буде 4,5 метра кубічних на квадратний. Ну, ми порахували так, щоб наші глядачі розуміли, якщо візьмемо квартиру, так, 60 метрів квадратних, так, наприклад, і раніше компенсували 300 кубів газу, то в наступному опалювальному сезоні будуть компенсувати не більш як 270 кубометрів газу. Тобто тут на 60 метрів квадратних ми порахували, що 30 кубів газу. І, в принципі, якщо ми за діючим тарифом переведемо, тому що вже будемо платити за ці куби згідно ринкової ціни, це буде близько 200 гривень, трошки більше 200 гривень. Ну, разом з тим, якщо врахувати ту економію, яка була по Тернопільській області, яка була повернута до бюджету, це близько 500 мільйонів гривень за минулий опалювальний, не цей минулий опалювальний період. Вона показує, що нормативи так, і так що були нормативи, завищені. Так. Ми зараз поговоримо про те, що в межах норм. Про монетизацію і як ті, хто зекономив, зможуть отримати свої кошти, але всі нововведення ми намагалися трішки підсумувати і ще раз вам про них зараз розкажу. Якщо ми щось не згадали, то потім ще повернемося. Давайте почуємо. Не призначить субсидію, якщо у власності сім'ї є автомобіль, якому менше від 5 років. Виняток – мопед та авто, надане органом соціального захисту. Власникам квартир площею понад 120 квадратних метрів та будинків понад 200 виплат також не нарахують. Норма не стосується дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей. Щоб не втратити субсидію, безробітним потрібно буде стати на облік до центру зайнятості. Інакше дохід їм нараховуватимуть автоматично. У розмірі 3 прожиткових мінімумів – це 5 тисяч 286 гривень.
Зміниться й розмір соціальної норми. На газове опалення вона зменшиться на 1 кубометр із 5,5 до 4,5 на 1 квадратний метр площі. Норма на електроопалення становитиме не 65, як раніше, а 30 кВт-годин. Внутрішньопереміщеним особам для оформлення субсидії не потрібно буде надавати договорів про оренду житла. Досить буде написати заяву та додати до неї декларацію. А видаватимуть субсидію живими грошима. Зекономлені кошти можна буде залишити собі. За словами директора департаменту державної соціальної допомоги Мінсоцполітики Віталія Музиченка, втратити право на пільги в новому опалювальному сезоні можуть близько 15-20% сімей. Якщо статки не змінилися, ніхто не є власником нових машин чи великих квартир, не втратив роботу чи не працевлаштувався, право на субсидію збережеться і подавати документи заново не треба. Якщо ж зміни відбулися, потрібно подати заяву та декларацію до органів соцзахисту. Майже все ми сказали, але пропустили також невеличке уточнення, яке ми зараз нагадаємо. Якщо раніше було, якщо була здійснена купівля 50, більше 50 тисяч, то субсидії не призначалися без комісії на загальні підстави. Тобто, тепер раніше, якщо ми щось купували на суму більше, як 50 тисяч гривень, то на загальних підставах субсидії призначити не призначалося. Якщо зараз будь-хто із складу домогосподарства або член сім'ї особи із складу домогосподарства протягом 12 місяців набув законне право, там здійснив купівлю або іншим законним шляхом отримав автомобіль, квартиру чи іншу річ, тобто, чи отримав послуги, так, яка вартує більше 50 тисяч, також субсидія на загальних підставах не буде призначатися, тільки у виняткових випадках за рішенням комісії. Ну, це суттєво змінює правила, так? Раніше ми розуміли, що це лише наша покупка, за яку ми розрахувалися, а тепер це навіть будь-що, на що ми могли отримати право. Я хочу запитати, ми говорили про те, що були зекономлені субсидії, так, в принципі, за зимовий період. Зараз, напевно, тих 700 гривень, що ми того року брали, можемо взяти тепер вже цього року. Коли стартує я хочу сказати, що до монетизації нічого не змінилося. Тобто люди, які зекономили природний газ чи електроопалення, і це 150 кВт електроенергії на опалення і 100 метрів кубічних газу, і якщо вони це зекономили, то ця сума, частина, буде сплачена готівкою, так як минулого року. Для цього до 1 вересня, після того, як управлінням соціального захисту подадуть інформацію обслуговуючої організації про таку економію, то громадянам треба буде звернутися із заявою до 1 вересня для виплати цієї компенсації монетизованої субсидії. Яку зекономили. Так. Ну, от це ми все говоримо, що дуже пізно прийняли зміни, 27 квітня, вже з 1 травня вони вступили в дію. От так, скажімо, оця покупка, чи набуття права, машина, оренда, таке інше. Тобто це все починає діяти з 1 травня і обмежує наші субсидії. Але це все порахували за минулий період, так? Тобто, якщо ми набули право на автомобіль, нам подарували чи ще щось минулого місяця, значить, тут вже враховується. Чи це з 1 травня буде враховуватися? Це враховується за цей 12 період, місяців перед місяцем звернення. Тобто, все, що було раніше, тепер ми вже нічого ніяк не можемо вплинути. Ці всі дані у вас є вже, тому що отак з 1 травня почали діяти субсидії, і ви, напевно, розумієте, що коротко, треба... То я би рекомендував би громадянам, які мають автомобілі молодші, ніж 5 років, і житлове приміщення, які перевищують ці норми, звернутися до управління соціального захисту для того, щоб переглянути призначення субсидії і вияснити ситуацію. Якщо субсидія не положена на законних підставах, краще її не отримувати для того, щоб потім не повертати значні суми незаконно використаної субсидії. У вас ще даних немає. Ви потім почнете перевіряти, верифікувати, якщо в кінці року виявиться, що отримували субсидії, але не мали на них право, то ви заберете всі... Верифікація є різна. Тобто верифікується, перевіряється минулий період. Служба аудиту перевіряє минулий період, тобто вже які періоди нарахування пройшли субсидії. Також є
повернення коштів державного бюджету, які незаконно були використані, навіть і до цих змін. Багато хто може подумати, так, ну а як типу, вони з'ясують, що я отримую дохід з оренди, так, чи як з'ясують, що хтось подарував машину чи таке інше. В принципі, механізми важелі є, щоб ми розуміли, і потім відповідальність лише повернення субсидій, чи може бути ще штраф? Поки штрафні санкції не введено, але, як приклад показує, коли виявляється недостовірна інформація або скриття певної обставини, яка вплинула на розмір субсидії, то потім важко повернути цю суму субсидій, отримання субсидій, особливо, коли вона в великих розмірах, там 20 тисяч, 30 тисяч, а якщо більший період до 50 тисяч, родині важко повернути ці кошти, які отримані незаконно. Тому краще показати всі оці наявні речі, що ви сказали, тобто перетин кордону, автомобілі, нерухомість, це все є відповідні бази даних, державні бази даних, по яких просто здійснюється обмін інформацією. І все. Ну і на сам кінець я вже чую, що нам наполегливо радять завершувати. Чи правдива інформація про те, що Міністерство соціальної політики планує дозволити таким соціальним інспекторам ходити по квартирах пільговиків і, власне, так визначати, де вони живуть, де прописані, таким чином перевіряти, щоб потім звірити, чи правдиво отримують субсидію, чи неправдиво. Тобто може вже бути до такого, що будуть так перевіряти, що додому прийдуть і перевірять, де хто живе, хто прописаний. На сьогоднішній день служба соціальних інспекторів працює над тим, щоб вияснити стан житлово-комунальний сімей для призначення субсидії на комісії. Для цього потрібні обстеження житлово-комунального господарства. Разом з тим сім'я при призначенні субсидій надає згоду на повну перевірку своєї майнового стану, своїх доходів і всіх інших обставин, які стосуються для призначення субсидії. Разом з тим, як мені відомо, є розроблений законопроект про соціальний інспекторат. Власне, тоді соціальний інспекторат буде ревізувати як і людей, так і власне управління соціального захисту щодо призначення субсидії і інших видів державних соціальних допомог. І так, як і людей, які чи подають вони достовірну інформацію, чи їхні видатки відповідають їхнім доходам. Але на сьогоднішній день... Ну, так ретельно взялися до субсидіантів і, в принципі, бачимо, що дуже багато змін, до яких ми будемо ще повертатися, адже тема актуальна. Ми бачимо і за кількістю дзвіночків, і, власне, в тому, що поки що не можемо. Адже кожна зміна потребує того, щоб окрему програму провести, аби про неї говорити. Ну, а найбільш актуальне, що ми почули, це якщо відносно новий автомобіль, якщо велика квартира, якщо більше, ніж 200 метрів квадратних маєте у власності будинок, якщо у вашій родині є працездатний безробітний, то, в принципі, потрібно звертатися. Рекомендують звертатися і розповісти про це в управлінні соціального захисту, аби потім не повертати субсидії, які вам призначать неправомірно. Правильно ми зрозуміли і резюмували усі нововведення. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося завтра у цій порі. Кажу вам до побачення і на все добре.